завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Президент України Володимир Зеленський представив план перемоги президенту США Джозефу Байдену. Зустріч двох лідерів відбулася вже пізно ввечері напередодні у Вашингтоні. За підсумком, сторони домовилися провести консультації та побачитися ще раз у Німеччині 12 жовтня. Зустрічі передувало виділення двох пакетів допомоги для Києва. Байден, зокрема, оголосив про збільшення безпекової допомоги. Штати виділили майже 8 мільярдів доларів на зброю, включно із Patriot і авіаційними бомбами JSOW. Також Мінфін США оголосив санкції проти кількох російських обмінників віртуальної валюти. І, зокрема, про результати американських зустрічей далі дивіться у сюжеті. З Конгресу до Білого Дому президент України прибуває близько 9 вечора за Києвом. На ці перемовини Зеленський їхав із чітким планом перемоги. До зустрічі із Байденом деталі документа не повідомлялися нікому. Перед перемовинами, за традицією овального кабінету, лідери оголошують короткі заяви для преси. Байден починає промову із плану. І це саме те, що ми будемо обговорювати сьогодні, як Україна збирається перемогти в цьому конфлікті. У своїй заяві він акцентує на двох важливих аспектах підтримки. Перше, каже, маємо посилити Україну на полі бою зараз. Тому оголошує новий пакет допомоги на 2,4 мільярди доларів. Але також каже про довгострокову підтримку. Підтримує членство України у ЄС та НАТО на майбутнє. Також спільно з 30 союзниками підписали декларацію про відбудову України. Ці два елементи мають вирішальне значення для того, як закінчиться ця війна. Дозвольте мені бути відвертим. Росія не переможе у війні. Росія не переможе. Переможе Україна. І ми будемо продовжувати стояти поруч з вами на кожному кроці. Зеленський дякує за виділені пакети допомоги та усю підтримку. Наголошую, що Україна вже втілює ряд реформ. Та каже, наші команди працюватимуть разом для реалізації подальших спільних кроків. Ваша рішучість неймовірно важлива для нашої перемоги. Разом ми маємо перемогти, і ми переможемо. Дякую. Попри численні викрики журналістів, обидва не відповідають на запитання і переходять до закритої частини зустрічі. За протоколом Білого Дому на кожні перемовини зі світовим лідером виділяють до 40 хвилин. І Зеленським одразу заклали годину. І за підсумком заяв для преси не передбачалось. Лише у Білому Домі повідомили, лідери обговорювали дипломатичні, економічні та військові аспекти плану і доручили своїм командам провести консультації щодо подальших кроків. А також анонсували нову зустріч Байдена і Зеленського вже у Німеччині. 12 жовтня 2024 року президент Байден проведе в Німеччині засідання контактної групи з питань оборони України на рівні лідерів, де обидва лідери розглянуть процес у цих консультаціях та скоординують із міжнародними партнерами додаткову допомогу для України. Президент Байден сповнений рішучості надати Україні підтримку, необхідну для перемоги. Натомість до журналістів Зеленський вийшов вже із віце-президенткою та кандидатом на пост глави держави від Демократичної партії Камалою Гарріс. За даними Washington Post, попри велику кількість іноземних лідерів, які цього тижня перебували у США, Зеленський єдиний, з ким зустрілась Гарріс. Це вже їх сьома зустріч, але вони уперше дають спільний брифінг. Гарріс запевняє, докладатиме зусиль, аби Україна перемогла у цій війні. США це потрібно, каже, не з милосердя, тому що це їх стратегічний інтерес. І чітко формулюю, що для неї здача території означала б капітуляцію. У моїй країні є люди, які хотіли б змусити Україну відмовитись від значної частини її суверенної території. Вимагали б, щоб Україна прийняла нейтралітет. І вимагали б, щоб Україна відмовилась від відносин у сфері безпеки із іншими країнами. Це ті ж самі пропозиції, що й у Путіна. І давайте будемо відвертими. Це не пропозиції миру, це пропозиції капітуляції. Зеленський наполягає на продовженні тиску на Росію. Загалом, як він неодноразово казав, мета його плану – примусити Росію завершити війну. І досягти справді тривалого і справедливого миру. Це головний пріоритет для нас. Не заморожування, а справжнього миру для нас. Тому ми повинні зберегти санкції проти Росії сильними. І ми повинні використовувати кошти від заморожених російських активів, щоб захистити Україну.
Та щодо головного, самого плану, його пункти досі залишаються закритими. Відомо, що він містить 4 пункти різних аспектів підтримки, а також обмежені часові рамки. Рішення потрібно реалізувати вже з жовтня по грудень. Як підтвердив керівник Офісу президента, у переліку також є і запит України на запрошення до НАТО. Подробицями плану Зеленський, як і планував, у закритому форматі ділився із конгресменами Сполучених Штатів. Ми перебуваємо у вирішальному моменті цієї війни. Курською операцією ми показали, що Путін не має достатньої сили, щоб встояти, коли ми справді чинимо тиск. І саме тому зараз нам потрібен справді сильний тиск та сильні позиції України, щоб примусити Росію до миру. У коментарі «Голосу Америки» сенатор-республіканець Лінсі Грем закликав президента США зняти обмеження на застосування західної зброї по Росії. Якщо Україна почне реалізацію свого плану і зможе бити вглиб Росії, війна наступного року може завершитися перемогою України, каже він. З цього можна зрозуміти, цей запит Києва також є частиною плану. Але публічно це питання ані Зеленський, ані Байден не обговорювали. Лише заявив, що схвалює нову зброю великої дальності, ракети «Петріот» і навчання пілотів на винищувачах у рамках великого пакету допомоги майже на 8 мільярдів доларів. Олена Чернякова, «Ми Україна Марафон», «Єдині новини».